Вітаю вас, друзі! Ви на ютуб-каналі «Все для кльову». Ми знову з вами на риболовлі. Знаходимося на річці Дністер. Це старий порт. Сьогодні 18 жовтня 2024 року. І, чесно кажучи, коли ми виїжджали в 5 ранку, я думав, що тут ажіотаж, дуже багато рибаків, але, в принципі, по суті, нема нікого. Бо заїхати тут дуже складно. Дороги трохи розмило після дощів. Але ми впоралися, трохи на себе понесли тих риболовні приладдя, але ж все у нас вийшло. Тож приїхали ми сьогодні на ліщову рибалку, вже, по ідеї, дуже класно клює лещ, і в одеських риболовних пабліках пишуть, що він дуже, в принципі, добре клює. Але це було десь в маяках, в старому порту щось я не бачив, щоб хтось викладував якісь повідомлення про ліща. Ну, ми приїхали, настрій кльовий, і тому риболовля буде кльове. Як ви згадалися, бо все до кльово – це кльово. Беріть чайочок, кофійочок, всім смачного і приємного перегляду. Трохи прикормки додав до гороху. Це у нас буде така принада для карпа. А це буде чистий такий для ліща. Беру кормушку Потап, забиваю її горохом з прикормкою. О, буде нормально. Зараз піймаємо карпіка. Так, ну що, закидувати будемо по той берег. Мені кажуть, що в ямі поки що рано ловити рибу того карпа. Спробую під той берег. У мене на волосяної оснастці дві горошини. І зараз спробуємо такий варіант. О, нормас. Якраз під той берег. Ну все, всі карпи наші. Маленький гачок, маленька рибка. Великий гачок, велика рибка. Тож початок є, і це дуже добре, хлопці. Напевно, що рак. Точно, блядь. Ось він, блядь. Ось це проблема number one. Дуже-дуже багато раків. Я вам скажу більше. О, смотри. А, він навіть спіймався бичок, і він його хоче з'їсти. Ви бачите? І спіймався на наш гачочок. Ось так от. Покльовок немає. Витягуючи снасть, бачиш, що наживки немає, вона з'їдена. Тобто є рачки, які їх з'їдають. Бачите? Я вже поставив такий дуже чутливий поводочок 0,12. От. З таким гачком 14 номера. І все одно не клює, бо дуже багато раків. Красавець, блядь. Ой, бляха. Ще буде ще півгодини. От ні, щоб просто взяти свої речі і принести, як ми зробили. Буквально 3 хвилини і всі наші там стул удилища ми принесли. Ні, треба доїхати туди. І адреналін, єпсі. Друзі, значить, я прийняв рішення, що треба міняти оснастку. У мене інлайн, як ви бачите. А треба зробити вертольот. Тобто поставити поводець трохи вище за грузило, за кормушку. Як це ми зробимо? Ставимо два стопорка. Один топорок, потім маленька бусинка. Так, і другий стопорок.
є. Це тут можемо регулювати відстань таку, щоб рак нас не задолбував. І прив'язуємо годинницю. Достатньо. Є таке. Поводок зробимо наступним чином. Так. Здесь ми робимо петельку. Так. Бачите, є таке, змачуємо, затягуємо і лишнє відрізаємо. Так, і зараз треба поставити петлю в бусинку. О, є. І тут, звичайно, на удавочку. Наш крючок. Вот так. Все. Є таке. Все, поводець вільний. Тепер можна ставити будь-яку відстань. Таку, щоб нашу наживку не з'їдав той рак. Вже експериментальним путем будемо вирішувати, на яку відстань треба ставити поводець. Я зараз спробую десь сантиметрів 35. Подивимось, що буде. Опарыш. Трохи неаккуратно я его зачепил. И другий. О! Красавцы. Щось. Напевно, знов рак. Угу. Уже переробив оснастку на вертолет. Точно. Дивіться. Красавчик. За маленький гачок. Спробуємо на кукурудзу. Опять, наверное, рачило. І таких там дуже багато. Все застелено дно такими раками. Тому і риба не може підійти. Дивись, яким черв'я. Черв'я є, бачите? В клішні він червь. Підтвердження.
всіх моїх слів. Зараз ми збираємо речі. Але отакі щось їсть. Бачите, я тримаю міцно мигачок. Давай, іди. Друзі, ну, такого в моєї риболовної практики ще не було. Таке враження, що засіяно тут раком дно повністю. І просто той рак не дає, ну, рибі будь-якого шансу. Всі принади, всі наживки, насадки, все погризано. І от ви бачили, ми достали два рака. Принаймні, ми подихали свіжим повітрям, відпочили, набралися позитивних емоцій, а риболовля на річці – це непредсказуєма річ, і тим вона і цікава. Друзі, не забувайте, що у нас є телеграм-канал «Селя Кльова», вайбер-спільнота. Посилання будуть в описі до відео. Ну, ми з вами на цьому завершимо риболовлю. До зустрічі на Дністрі. Всім всього хорошого, будьте здорові та щасливі.